Є дві пробки дозировочних, які ви набираєте 2 грама щавлєвої кислоти. Ось я її демонструю. От показую температуру під 200 градусів. Ну, в пределах 180-200. Тримаємо все. Засипаємо. Все, от дим, пушка, все вже. Тобто працює. Сублиматор працює. Вставляємо гніздо, обкурюється гніздо. Бджола від такої температури не безпокоїться. Вона гуде, ну спокійно себе веде. І от так от його витримуємо. Там пише, що півхвилини, ну півхвилини не виходить, трішки більше. Все. Іде обкурювання сім'ї. Тобто рекомендую вам цю пушку. Во-первых, набагато дешевше, чим електричний сублиматор. Плюс, якщо, допустимо, пасіка не завжди є електричество. Ну і потім треба... Так, працювати, звісно, потрібно в противогазі. От. Бо на дихання... Тобто цей... На дихання... все-таки дає ефект. От. Дуже удобно в цьому, в роботі. От, довжина трубки. Засовуєте прямо туди, в середину гнізда, все, і хорошо воно працює, хорошо воно обкурює все це сиділо. От, тобто гніздо. Невеличке предисловие. Маючи пасіку вихідного дня, довівшись до 150 сімей, почав спілкуватися з людьми. Вони мені підказали, щоб я купив сублиматор електричний і обробляв щавлєвою кислотою. От, наступив цей період в цьому році, і я вспомнив, що в мене є приятель з фірми «Улій». От, пожалувався йому, сказав, що так і так, така от ситуація, купував я в нього раніше. Він сказав, що не потрібно тобі її купувати. Ну там, да, є там такі неудобства, що коротка трубка, потім стягти шнур. І він мені порекомендував купити газову, тобто сублиматор на газову горілку. От. І я попробував. І мені дуже сподобалося. Зараз я вам хочу продемонструвати, як вона працює. Вулику не буду показувати. От, держимо температуру 180-200 градусів. От. Засипаємо щавлєву кислоту. Зараз я вимкну, засиплю, вимкну. Бо одному не спідручно. Вчора потрачилось.